Декілька днів тому керівник виборчого штабу Романа Кліччука Руслан Рохов анонсував у Фейсбуці, що в день виборів в Чернівцях професійна дослідницька компанія InfoSapiens проводитиме екзит-пол для фіксації результатів виборів. Сьогодні на дільниці у 24-й школі мешканці зафіксували, що інтерв'юери цієї компанії проводять опитування неанонімно. Це взагалі сестра сказала, що от чи не хочеш поїхати. Я навіть не знав, що це таке, цей екзит-пол. Я ж з Коломиї приїхав. Це привез у нас автобус. Чоловік 10 чи скільки? Я не рахував. Великий автобус 10 чоловік? Ну, ти можеш більше, я ж кажу, я на людей не рахував. Це все ваше коломийське? Я не знаю звідти, бо то, я не знаю, автобус зі Львова чи звідти, я не знаю теж. Та додає, це для нього перший такий досвід опитування людей після голосування. На звернення мешканців, що екзит-пол проводиться нетаємно, приїхав і депутат Чернівецької міської ради Валерій Найдиш. Поступила інформація від небайдужих мешканців, що біля дільниці, біля 5-ї школи є якісь дві жінки незрозумілими документами, нічого не хочуть показувати, але опитують людей. Виїхавши на місце, я дійсно сам переконався в тому, що проводиться якась незрозуміла екзит-пол, тому що біля них проводили ще декілька екзит-полів, і в кожного була скринька. Вже було все повністю відкрито, і я ізначально підходжу до них. Коли говориш, ти бачиш зарані, хто вже скільки, як проголосував. Міський обранець викликав поліцію, аби зафіксувати правопорушення. Всі дії, які зараз, слідчі дії, які проводяться, зараз рано щось говорити, ми відбираємо заяву, пояснення, робимо всі слідчі дії. У комітеті виборців кажуть, таке опитування дослідницька компанія InfoSapiens проводить неофіційно і непрофесійно. Офіційних екзит-полів, які у нас проводяться, є центр Миколаївського і Савіка Шустера. Це дві компанії, які офіційно проводяться. Що решту, це невідомо, що, де і як. Це є порушення. За словами Ігоря Баб'юка, проблема в тому, що у цій моніторинговій групі, яка проводить екзит-пол, не навчили людей, як інформувати виборців про проведення екзит-полу. Тому що набрали багатьох людей, які взагалі вперше проводять такі дослідження. Адже із того, що говорять спостерігачі комітету виборців, інтерв'юери проводять опитування не по виборці. І тому невідомо, які будуть результати. Роман Сидор, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.